Україна готує новий пакет санкцій, зокрема проти тих, хто відповідальний за проведення так званих виборів на окупованих територіях Донбасу. Таку заяву зробив секретар Ради національної безпеки Олександр Турчинов. За його словами, під санкції можуть потрапити представники деяких європейських країн, які робили вигляд, що спостерігають за протизаконними виборами на окупованих територіях. Окремо Турчинов додав, що в санкційний список потраплять українські підприємства, які співпрацюють з оборонним комплексом, посилюючи оборону Росії.